На годиннику о 7:30 ранку середи. Це будинок за адресою вулиця Вороніна, 9 у Шевченківському районі Запоріжжя. З під'їзду виходить фельдшерка медицини невідкладних станів обласного диспетчерського управління швидкої медичної допомоги Тетяна Скаблей. Вона поспішає на зміну. Про ініціативу безкоштовного таксі жінка не знала. Медикиня вперше вирішила скористатися новацією. В умовах карантину добиратися до роботи важко, каже жінка. В умовах карантину я, звісно, виходжу за годину-півтори до початку моєї роботи, щоб вчасно дістатись, оскільки у ситуації, що склалась, великі черги, обмеження місць у транспорті. Якщо я чекаю на кінцевій зупинці, то чекаю приблизно півгодини. А деякий транспорт, який безпосередньо мені краще підходить до місця роботи, він взагалі не зупинявся. На роботі Тетяні Скаблей треба бути о 8:30, аби підготуватись до зміни та заступити на неї. Жінка вже 20 років працює у системі медицини невідкладних станів. Головне завдання – оперативність, каже медикиня. Я диспетчер з прийому та передачі викликів виїзним бригадам екстреної медичної допомоги. До моїх обов'язків належить призначення виклику бригаді, стежити за оперативним виїздом бригад, прибуття до пацієнта, перебування бригади на виклику. Викликаємо таксі. Маршрут – вулиця Вороніна, 9, вулиця Святого Миколая, 54, де і розташоване обласне оперативне диспетчерське управління швидкої медичної допомоги. Замовлення з другої спроби у службі таксі таки оформили. Підтвердження надійшло у формі смс-повідомлення. За словами водія, для медиків проїзд дійсно безкоштовний, але шофери грошей не втрачають, їм одразу нараховують оплату. Пізніше телефоном Тетяна Скаблей запевнила, що доїхала вчасно. Водій служби таксі ініціаторки підвозу Денис Куприков розуміє важливість ініціативи. У зв'язку з ситуацією, що склалася, ми розуміємо, що медики не можуть дістатися на роботу, і вони не зможуть виконувати свій обов'язок. І перш за все, якійсь людині вони вчасно не нададуть допомогу. І тому ми розуміємо, що ми маємо це робити. Тому що хоча б одного-двох медиків, які стоять на вулиці і чекають на автобус годинами, ми маємо довести, щоб він вчасно міг комусь надати медичну допомогу. За словами генерального директора служби таксі, яка впровадила ініціативу безкоштовного перевезення медиків, на їхній фірмі розроблений спеціальний алгоритм дій та тариф. Ми проявили ініціативу і домовились з місцевою владою, щоб допомагати розвозити наших медиків у даний важкий час. Тому що зараз, я так розумію, великий наплив. Маршрутки, громадський транспорт важко пересуваються і доводиться медикам добиратися своїми силами. А це дуже важко. А ви знаєте, оця кожна година-дві, котрій медик добирається до пацієнта, це вартість життя, як кажуть. Ми зробили алгоритм, спеціальний тариф. Як він працює? Водію приходить замовлення з пункту А до пункту Б, наприклад, з лікарні додому до хворого. Коли водій береться замовлення, йому вся сума одразу кладеться на картку. Тобто водій нічого не втрачає. Компанія повністю відшкодовує збитки, компенсує витрати на газ. Поки оплачуватиме лише компанія «Іван-таксі». Є бажаючі, котрі хочуть допомагати. Ми зараз вивели весь свій автопарк, додали автівки, додали семимісні машини, мікроавтобуси. Долучилась до ініціативи і місцева паливна компанія. Час зараз нелегкий. Всі ми розуміємо, що будь-яка допомога, тим більш від місцевих компаній, потрібна. Ми теж не хотіли залишатися збоку. Особливо наша увага сконцентрована на те, щоб медпрацівники успішно доїздили до своїх робочих місць і могли надати допомогу у цій важкій ситуації. Компанія пропонує виділяти паливо для того, щоб такі ініціатори чи місцеві компанії з розвозу могли безболісно перенести таку свою ініціативу. Єдине, що хотілося б, випрацювати правильну схему, щоб не було зловживань в цей нелегкий час. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.